Розкажіть, будь ласка, які у нас у Дніпрі є нагальні екологічні проблеми, прямо, з якими треба боротися? В місті Дніпрі є достатньо традиційні проблеми, такі як, наприклад, проблеми поводження з твердими побутовими відходами, власне, відсутність можливості для сортування централізовано, і такі проблеми, як для конкретного міста, техногенно-навантаженого, це, власне, промислове забруднення, тому що в нас безпосередньо дуже багато як великих промислових підприємств, які входять до першої групи забруднення довкілля, так і, зокрема, підприємства, які складають загально великий обсяг забруднення, але є меншими розмірами. Власне, також є проблема, звичайно, як і для всієї, на жаль, України, проблема із чистотою водних ресурсів і, власне, якістю питної води безпосередньо для населення. Власне, до промислового забруднення входять проблеми не тільки якості повітря, хоча, на жаль, Дніпро займає перші ланки в антирейтингу щодо якості повітря в Україні, але й проблеми промислових відходів, тому що традиційно вважається, що найбільш проявлено такою зрозумілою проблемою є сама проблема твердих побутових відходів від населення, але насправді майже 95-96% усіх відходів – це саме промислові відходи. І Дніпро в цьому сенсі також є великим таким агрегатором промислових відходів. У нас дуже багато територій, які, власне, на яких складають промислові відходи. Наприклад, золошлаконакопичувач нашої ДТЕК Придніпровської ТЕС займає дуже величезні обсяги. Власне, промислові відходи так само потім забруднюють повітря, ґрунти і наші водні ресурси. Тому, на жаль, Дніпро має досить великий такий обсяг екологічних проблем, з якими ми щодня, по-перше, стикаємось. До речі, ми з вами кожний день також впливаємо, да, і створюємо, на жаль, ці проблеми. І, власне, це відбувається на нашому безпосередньо житті. Розумію, так. Громадського здоров'я. А якщо кожен окремий пересічний, звичайний громадянин, житель Дніпра, як він може посприяти поліпшенню екологічної ситуації? Дуже погано було, але я зрозуміла питання. Насправді, ми часто думаємо, що ми не суттєво впливаємо і можемо якісно вплинути на покращення нашого довкілля. Але це насправді не так, тому що кожна наша екологічна дія або бездіяльність буде мати вплив загальний, сукупний. Тому ви можете щодня створювати собі зручні екологічні звички. Ну, наприклад, ви можете сортувати відходи. Незважаючи на відсутність інфраструктури в місті, дуже багато людей екологічно свідомих це роблять. У нас є пункти прийому вторинної сировини, тому якщо ви мешканець, наприклад, приватного будинку, вам ще буде більш зручно це робити, тому що ви зможете сортувати також відходи рослинні, ті залишки, які залишаються у вас на кухні, якісь спорчені продукти. Це дуже зручно, ви просто скидаєте це на відведену територію і перетворюється це все на компост. Ви використовуєте це в своєму подвір'ї, в квітах, наприклад, які у вас вдома і так далі. Що до таке виробництво вдома? Так, звичайно, так ми ж придбаваємо це, власне, потім вже ж в магазинах для того, аби робити добрива і робити кращими наші рослини. Тому ви можете просто створювати це власноруч. Це абсолютно просто. Щодо сортування в багатоповерхівках, то пластик, папір – це те, що дуже легко сортується, і за декілька тижнів ця звичка просто в вас увійде в систему, і ви навіть не будете помічати, як ви це автоматично робите. Це не захорощує будинок, не перетворює його на сміттєзвалище. Це зменшує ваш безпосередній вплив на довкілля. Далі, ви можете, якщо ви бачите екологічне правопорушення, то звертайтесь, будь ласка, до контролюючих органів. Через цей екобот, який ми розробили, це дуже легко зараз зробити. Ви просто тут заходите в Telegram або Viber,
номер, тиснете, поскаржитися на забруднення і далі інтуїтивно за декілька запитань, які вам задасть бот, ви отримаєте вже готовий шаблон звернення до контролюючого органу. І таким чином контролюючий орган зможе виписати штрафи, зробити припис на усунення і так далі. Ну і, звичайно, ви можете робити будь-які активності, які, на вашу думку, будуть впливати на покращення довкілля. Ну, наприклад, висаджувати дерева, прибирати території і сумісного користування, і власні. Ну і, звичайно, бути екологічно свідомим. Знаєте, найкраща фраза, яку я вважаю, треба говорити ось самого малку, любуйтеся природою, але не чіпайте її руками. І вона все зробить, почистить і відновить за нас. Тому навіть якщо ви просто не будете завдавати шкоди, це теж буде дуже суттєво впливати на наше з вами довкілля щодня. Ну, тобто кожен житель, простий, навіть не власник великого підприємства, може вплинути позитивно на нашу матінку природу. Абсолютно так. Ми просто маємо розуміти середовище, не тільки ми впливаємо на середовище, але й середовище впливає на нас. Тож хочете бути здоровими, не шкодьте довкіллю. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.